Hello, мої друзяки, мої підписники. Так як у нас зима, можуть бути послаблені імунітети. Для того, щоб піднімати імунітет, для того, коли, наприклад, ви там на дієті і не можна шоколаду або ще щось. Навіть, наприклад, як я це роблю, я можу з'їсти ложечку прекрасного меду. Записую вам відео. Чому? Тому що ви, напевно, вже навіть і забули, що я займаюся медочком. Будь ласка, у нас є відеречка об'ємом 0,5, 1 літр і 3 літри. 0,5 коштує 110 гривень, 1 літр коштує 220, а 3 літра коштує 350 гривень. Є в наявності, будь ласка, безкоштовна доставка по Лозовій. Відправляємо новою почтою, Укрпочтою, як то кажуть, любими почтами за ваші деньги, любой каприз. Тому, будь ласка, попереду Новий рік, замовляйте на подаруночок, дуже корисний і приємний подарунок.